Не без порушень. Під час місцевих виборів на Закарпатті зафіксовано 133 порушення виборчого законодавства. Одне з найпоширеніших – спроба винести бюлетень за межі дільниці. Таке було зафіксовано на ДВК номер 210-754 в 12-й школі в Ужгороді. Була ситуація, виборець у стані алкогольного сп'яніння зміг винести з дільниці 3 з 4 бюлетенів, один вкинув, 3 виніс. Його затримав наш спостерігач, повідомив про це мене, я повідомила поліцію. Поліцію було визвано оперативників, вони його забрали у відділок для дачі показів. Наразі на порушника чекає накладення штрафу від 100 до 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Загалом на цій дільниці, зі слів голови, порушень більше не було зафіксовано. Активність виборці проявляли до закриття, до черг, які спостерігалися і тут, ставилися з розумінням. В бюлетенях здебільшого розібралися. Трошки було, але тяжеліше було це вибрати достойного кандидата. Щодо інших порушень, зафіксованих цього дня в Ужгороді, не прибрана агітація. Місцями спостерігачі знаходили рекламу партій та кандидатів безпосередньо в день тиші та в день голосування. Якось на проспекті Свободи та на вулиці Одеській. За це на порушників може бути накладений штраф. На громадян – від 1700 до 3400 гривень, на посадових осіб – від 3400 гривень до 5100 гривень.